Сьогодні 18 квітня, вже восьмий тиждень, як Україна, українці героїчно тримають оборону у умовах збройного конфлікту і повномасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. І ми, органи місцевого самоврядування, органи державної влади, містяни, підприємці, працюємо так же само в подальшому штатному режимі для забезпечення економічного добробуту, захисту прав та інтересів жителів громади України. 15 березня Верховна Рада України ухвалила закон, відповідно до якого усі стягнення за виконавчими провадженнями, в тому числі звернення на заробітну плату, стипендію, пенсію і інші виплати, вони призупиняються до припинення чи скасування воєнного стану. Окрім цього, фізичні особи також можуть здійснювати видаткові операції з арештованих рахунків, арешт, на які було накладено в межах виконавчого провадження, за умови, якщо сума стягнення за виконавчим документом не перевищує 100 тисяч гривень. Також юридичні особи, які є боржниками і фігурують як сторона в виконавчому провадженні, як боржник, вони можуть здійснювати видаткові операції з рахунків, які, на які накладено арешт органами державної виконавчої служби чи приватними виконавцями, для виплати заробітної плати у межах, що не перевищують 5 мінімальних розмірів заробітної плати в місяць на одного працівника. Також сплати податків, зборів, сплати єдиного внеску, єдиного соціального внеску і так далі. Хотів би звернути увагу також споживачів житлово-комунальних послуг на те, що 5 березня Кабінет міністрів України видав постанову, відповідно до якої на період воєнного стану, запровадженого на території України, забороняється будь-які нарахування і стягнення неустойки. Це може бути штраф, пеня, також інші штрафних санкцій, нарахування процентів річних і так далі за несплачені чи не своєчасно сплачені кошти за житлово-комунальні послуги. Окрім цього, виконавці житлово-комунальних послуг також не мають права вас відключати від житлово-комунальних послуг на період воєнного стану. Хотів би нагадати, що відповідно до чинного указу президента України воєнний стан в Україні триватиме до 26 квітня 2022 року включно. Минулого тижня я вам розповідав про порядок компенсації власникам житлових приміщень, які розмістили внутрішньо переміщених осіб, за житлово-комунальні послуги. Важливе уточнення, прийшли нещодавно роз'яснення нові, і за цими роз'ясненнями хотів би зауважити на тому, що власники житлових приміщень для того, щоб отримати компенсацію, вони мають пересвідчитися у тому, що вони не мають за собою будь-яких заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг. Це важливе уточнення, воно маленьке, але воно важливе для того, щоб ваші інтереси в отриманні компенсації за житлово-комунальні послуги були задоволені в повному обсязі. На сьогодні це все. Тримаємо стрій, працюємо для забезпечення добробуту нашої держави, нашої громади в цілому. І, зокрема, слава Збройним силам України, слава Україні!